Всім привіт, друзі! З вами я, Віктор, та радий бачити вас на YouTube-каналі Vector.ua. Сьогодні на огляді ган зарядки від торгової марки Canyon. І в цьому відео ми подивимось на три різні моделі зарядних пристроїв, розберемо їх переваги та недоліки. І так, поїхали! Взагалі ган – це абревіатура, яка означає нітрид галію, тобто блок живлення, зроблений із застосуванням напівпровідників з основою з нітриду галію. Якщо коротко, то зараз в переважній більшості зарядних пристроїв використовується напівпровідниковий матеріал кремній. Але йому на заміну приходить напівпровідниковий матеріал ган, тобто нітрид галію. Чому відбувається така заміна? Бо зарядки на основі нітриду галію мають ряд суттєвих переваг порівняно з кремнієвими аналогами. Нітрид галію може витримувати та проводити більш високі показники напруги та більш високі температури, ніж кремній, а відповідно для нього не так гостро стоїть питання перегріву. Ган-зарядка потребує менше додаткових елементів в корпусі зарядного пристрою для безпечної роботи, а тому адаптер може бути менший за розмірами, ніж аналогічний адаптер на основі кремнію. Завдяки тому, що ган-зарядки є більш енергоефективними, менше нагріваються та більш стійкі до високих температур, в корпусі одного зарядного пристрою може бути кілька портів для заряджання. Таке рішення надзвичайно зручне, бо ви зможете заряджати свої пристрої швидко від одного адаптера. Наприклад, ноутбук, смартфон, павербанк, планшет, годинник і так далі. Єдиний недолік ган-зарядок – це їхня вартість. Вони дорожчі, ніж звичайні зарядні пристрої, де використовується кремній. Але якщо подумати про те, що одна ган-зарядка замінить вам декілька звичайних, при тому займатиме набагато менше місця, на мій погляд, недолік з вартістю нівелюється. І так, у мене на огляді три зарядні пристрої. Це Canyon H65 з максимальною потужністю 65 Вт, Canyon H100 та Canyon H140-01 з максимальною потужністю 100 та 140 Вт відповідно. Всі ці мережеві адаптери підтримують протоколи Power Delivery та Quick Charge 3.0, а також мають захист від короткого замикання, перевантаження по силі струму, перегріву та перевищенню напруги. Давайте по черзі подивимось на кожен з цих зарядних пристроїв. Найдешевший серед цієї лінійки – Canyon H65. Має лише один роз'єм USB Type-C. Цей мережевий адаптер допоможе зарядити будь-який пристрій потужністю до 65 Вт. Ідеально підходить для подорожей, дому чи офісу. Ви зможете швидко заряджати свій MacBook, iPhone, iPad або будь-який інший пристрій за допомогою одного потужного адаптера. Якщо порівняти цей зарядний пристрій з зарядним пристроєм від MacBook Air на M1, то бачимо, що вони приблизно однакові по габаритам. Але зарядний пристрій від Apple може видавати максимум 30 Вт, а цей блок живлення може видавати максимум 65 Вт. При цьому важить він лише 110 грам. Наступний зарядний пристрій – Canyon H100. При своїх компактних розмірах він має аж 4 роз'єми. 2 роз'єми USB Type-C та 2 роз'єми USB-A. Тому підходить для одночасного заряджання до 4 пристроїв. Кожен з Type-C роз'ємів може видавати до 100 Вт, а кожен з USB-A роз'ємів може видавати до 30 Вт. Але в залежності від того, скільки пристроїв та в які роз'єми буде підключено, потужність на кожен роз'єм буде розподілятись по-різному. Щоб краще зрозуміти, яка максимальна потужність надходить на кожен порт в залежності від комбінації портів, подивимось посібник користувача. Як ми бачимо, якщо, наприклад, ми підключаємо два пристрої через USB Type-C порти, то максимальна потужність, яку зможе видавати зарядний пристрій, це максимум 95 Вт, а саме до 65 Вт на перший USB Type-C роз'єм і до 30 Вт на другий USB Type-C роз'єм. Якщо задіяти додатково ще й один USB-A роз'єм, тоді зарядний пристрій зможе видавати максимум 93 Вт, а саме до 45 Вт на перший Type-C роз'єм, до 30 Вт на другий Type-C роз'єм і до 18 Вт на USB-A. Ну і подивимось на найскладніший варіант, коли ми підключаємо 4 пристрої одночасно. Тоді мережевий адаптер може максимум видавати 90 Вт потужності. До 45 Вт на перший Type-C роз'єм, до 30 Вт на другий Type-C роз'єм і по 7,5 Вт на кожен USB-A роз'єм.
роз'єм. До речі, на зарядному пристрої є світлодіодний індикатор роботи. Зручно орієнтуватись, є зараз електроенергія в квартирі чи нема. Вага даного мережевого адаптера 200 грам, що досить небагато, враховуючи його потужність та кількість роз'ємів. Але от що особисто мені не дуже сподобалось в цьому зарядному пристрої, так це те, що при підключенні чи відключенні кожного наступного порта контролер перепідключає вже підключені пристрої для того, щоб правильно розподілити потужність на кожен роз'єм. А якщо ви спочатку підключили всі свої гаджети, а потім зарядний пристрій підключаєте в мережу, то контролер взагалі декілька разів може перепідключати кожен пристрій, що трохи бісить. Останній зарядний пристрій на огляді – це Canyon H140-01. Він дає можливість заряджати 3 пристрої одночасно. Два порти USB Type-C можуть видавати потужність до 140 і до 100 Вт відповідно, а порт USB-A – до 30 Вт. Цей мережевий адаптер має дуже схожі габарити з зарядним пристроєм Canyon H100, але він, по-перше, має більшу максимальну потужність і, по-друге, має більшу вагу, а саме 313 грам. Хоча і на один роз'єм USB-A в нього менше, ніж в мережевому адаптері H100. В руках ця модель відчувається дуже надійною, реально флагманський зарядний пристрій. Він з легкістю підійде для заряджання потужного ноутбука, наприклад, MacBook Pro 14 або MacBook Pro 16. Дюймів, а також інших гаджетів з потужністю заряджання до 140 Вт. Для цього зарядного пристрою маємо ось таку максимальну потужність для різної комбінації портів. Якщо підключено два Type-C порти, то на перший подається до 100 Вт, а на другий до 30 Вт. Така ж сама ситуація, якщо використовується перший Type-C порт і USB-A порт. А якщо використовуються всі три порти, то зарядний пристрій може видавати максимум 120 Вт. 100 Вт на перший USB Type-C порт і 20 Вт на другий Type-C і USB-A разом. До речі, зверну увагу, що в цьому зарядному пристрої також при підключенні або відключенні кожного наступного порта контролер також перепідключає вже підключені пристрої для того, щоб правильно розподілити потужність на кожен роз'єм. Але робить це на порядок швидше, ніж попередній зарядний пристрій. В цілому, за допомогою будь-якого з цих трьох зарядних пристроїв, ви можете швидко та безпечно заряджати ваші гаджети. А вже який саме мережевий адаптер обрати вам, потрібно відштовхуватись від ваших потреб, кількості та потужності ваших девайсів, а також від вашого бюджету. Всі посилання, де ви зможете придбати ці зарядні пристрої, будуть в описі під цим відео. А я сподіваюся, мій огляд вам сподобався і ви обов'язково поставите вподобайку, обов'язково підпишетесь на мій канал, якщо досі цього ще не зробили, та натиснете на дзвіночок, щоб не пропускати мої нові відео. З вами, як завжди, був я, Віктор. Бережіть себе та слава Україні!